копчиков села батарейка. Сейчас на помощь ему сказать. Ты сбоку стоишь? Так. Трое стоит. Ти не успієш вийти, як вони втічуть зараз. Та ні, ладно. Зашевелилися. О-о-о-о-о. О. Добрий день! А що у вас, батарейка сіла чи що? Батарейка сіла? Ні, по телефону стало розмовляти. А, по телефону розмовляти? О. А це що, телефон службовий, так? Ні. Так у вас Bluetooth є? Ні, у напарника телефон була. У мене то є, наша... А, я думав, от батарея сіла, от допомогти треба, допомогти якась, ні? А вы патрулируете, да? Конечно. Я понял, ясно. Як у вас дела? Ничего, все нормально, все бомба, да. Ну, да. Мы думаем, может, поломались, думаю, уже может влада на новую машину. Да, куда? Куда ломаться, ездить? Ездить. Я уже бачим часто, что вы стоите, а не ездите. Чего? Ну, я отвідки знаю, чего. Бо казал ваш коллега, сказал, что бензину много бере. Бере расход 11 литров. Чи 12 літрів на 100 кілометрів. Та якого хріна вам такі машини повидавали? Квадрат 100 кілометрів. А питання до мене, я їх закуплю. Те, що до мене. Хорошо. Стали стоять. Ганський сказав, що всім стоять. Ні, ну як стояти? І стоять, і їздять. Ні, ну у вас ж патрульна поліція, патрулювати? Ну як патрулювати? По можливості. Патрулюємо, по можливості. Ну патрулюйте, не стійте, не стійте.